9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного бійця поранено на сході країни. Це сталося під час обстрілу селища Кам'янка з великокаліберних кулеметів. Загалом за добу 16 ворожих атак. Найбільше на Донецькому напрямку. Бойовики також обстрілювали опорний пункт поблизу Лебединського на Приморському напрямку. Майже щоразу українські військові придушували активність ворога вогнем у відповідь. Служба безпеки України затримала двох росіян, які займалися підривною діяльністю на території України. Зокрема, за гроші планували влаштувати акції протесту та блокувати автомагістралі. Обох уже видворили за межі країни, повідомили в СБУ. 200 снарядів, міни, гранати та 40 тисяч набоїв. Такий арсенал виявили поліцейські на Донеччині. Зброю зловмисники закопали поблизу Зайцевого Бахмутського району, через яке проходить лінія розмежування. Поліцейські встановлюють, хто саме облаштував схорони і для кого були призначені боєприпаси. 13 людей постраждало внаслідок аварії на Львівщині. Легковик зіткнувся з пасажирським автобусом на дорозі Львів-Рогатин поблизу селища Залісся. В автобусі їхало 29 людей, восьмеро з них зараз госпіталізовані. Постраждав і водій легковика. Його затисло в машині. Рятувальники допомогли чоловікові вибратися за допомогою гідравлічних ножиць. Він також у лікарні. Поліція з'ясовує усі обставини події. Олену Зайцеву, яка збила на смерть шістьох людей у Харкові, напередодні привезли на місце ДТП. У спецмашині і в кайданках. Там проводили слідчий експеримент. Зайцева показувала, як рухався її автомобіль того трагічного вечора. Вулиця Сумська. Поліція перекриває рух на розі з провулком Мечникова, де 18 жовтня ввечері сталося ДТП. Неподалік зупиняється автозак із головною підозрюваною Оленою Зайцевою. Це вона була за кермом «Лексуса», який, за попередніми даними слідства, їхав головною вулицею міста зі швидкістю понад 80 км на годину. На перехресті зіштовхнувся з «Фольксвагеном» і влетів у натовп людей, що стояли на тротуарі. Після арешту Зайцева відмовлялася давати свідчення. Та на другий слідчий експеримент все ж приїхала. У темному капюшоні вона відвертає обличчя від камер та дуже тихо відповідає на запитання слідчого. Зайцеву просять показати, де саме на дорозі був її «Лексус» на під'їздах до перехрестя, до аварії. А можна трохи розвернути, щоб бордюр видно було? 8.26. Слідчий експеримент швидко завершується. Його результати адвокатка Зайцевої не коментує. Як на ваш погляд, що сьогодні відбувалося? Я не даю коментарів. Слідчий коротко пояснює. Сьогодні проводився слідчий експеримент для уточнення показань підозрюваної. Це все, що я можу сказати поки. Всі обстоятельства происшествия по показанням підозрюваної. Що вона могла показати, вона показала. Вона давала сьогодні показання. Начальник обласного управління обіцяє не затягувати розслідування. Практически все, что было необходимо, уже сделано. Даже если, возможно, где-то какие-то затягивания с какими-то лицами, то скорее будет выделено какое-то производство для установления каких-либо фактов. Это либо там установление объективности там, и законности полученных прав, там, гонок и тому подобное. Но сам факт, я думаю, не будет затягиваться. Результаты найважливішої автотехнічної експертизи, яка дасть відповідь на головні питання, у поліції обіцяють оприлюднити вже наприкінці цього тижня. Тоді і стане відомо, хто відповідатиме за смерть шести людей. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. У Рівненському апеляційному суді напередодні визначали долю ще одного водія, під колесами якого загинули люди. Трирічна дівчинка та її дідусь. Захист просив відпустити винуватця під домашній арешт, а прокурори вимагали залишити його в СІЗО. Інна Білецька розповість, що зрештою вирішили. Ця моторошна аварія на Рівненській об'їзній трапилася тієї ж ночі, що й трагедія у Харкові. Позашляховик, за кермом якого був 50-річний громадянин Азербайджану, житель Рівного Етібар Ясин Оглемірзоє, вилетів на зустрічну смугу і протаранив «Жигулі». Його водій, літній чоловік та його трирічна онучка буквально вилетіли з автівки. Дідусь загинув на місці, а дівчинку і ще одного пасажира відвезли до лікарні. Там дитина померла. В крові Мирзоєва експертиза виявила алкоголь. Його вміст перевищував норму у 5 разів. Міський суд відправив Ейтібара Ясиноглу до СІЗО. Нині адвокат в апеляційному суді просив про зміну запобіжного заходу. Мовляв, прокурор не навів аргументів, які свідчать про те, що Мірзоєв може ухилятися від слідчих дій. І це не єдина причина, стверджує захисник. Мірзоєв, який вперше притягується до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання і сім'ю,
хворіє на цукровий діабет і потребує догляду в умовах спеціалізованих медичних закладів. Чому підозрюваного слід залишити під арештом, суду пояснює прокурор. Мирзоєв, в свою чергу, тиснув на свідків і намагався перешкоджати кримінальному провадженню. Мирзоєв під час дорожньо-транспортної пригоди перебував в стані алкогольного сп'яніння. Та найбільше усіх присутніх на засіданні ошелешила заява дружини загиблого водія і бабусі загиблої дівчинки. Я не розумію, хай відпустять під домашній арешт. У зв'язку з тим, що він хвора людина. І ми всі ходимо під Богом. Проте суд клопотання адвоката не задовільнив. Тібар Ясиноглу Мірзоєв залишається за ґратами. Звідки таке прагнення потерпілих полегшити життя тому, хто убив їхніх рідних? Вже жваво обговорюють користувачі соцмереж. Не виключаю, що міг мати місце і підкуп, і залякування. Інна Білецька, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Громадська варта як захист від крадіжок. У селі Августівка на Одещині люди самі організували нічні чергування після того, як правоохоронці не змогли приборкати зростання злочинності. Чому склалася така ситуація і чи є з неї вихід, розбиралися наші кореспонденти. Одеська область – так зване міжлимання. 200 квадратних кілометрів, оточених водоймами і степом. Місцева влада каже, район сам по собі ізольований. А тут ще після поліцейської реформи на третину скоротилася кількість дільничих. 14 населених пунктів, приблизно до 10 тисяч населення. І це в нас обслуговує тільки один дільничий інспектор. Як результат, зріс рівень злочинності. Цілі зломисників – будинки, гаражі. У Віталія Міхана обікрали те і інше. Все, що було, інструмент, сварка, компресор, ноутбук, телефон, телевізор маленький. Першими забили на сполох мешканці села Августівка. Написали листа до райвідділку поліції. Просять ще одного дільничого і посилити патрулювання. Сільський голова зачитує відповідь. Правоохоронці пропонують розглянути на сесії програму протидії злочинності. Відповідно до якої виділити паливно-мастильні матеріали та запчастини для службових автомобілів відділу поліції. Ми йдемо в поліцію. Тут не погоджуються з тим, що в районі зростає злочинність. Кажуть, кількість дільничих на душу населення суворо регламентована, тому додаткових співробітників виділити не можуть. Щодо палива і запчастин, то їх дійсно не вистачає, але це не позначається на якості роботи правоохоронців. Якщо у нас буде більше топлива, ми зможемо чаще з'являтися в тих містах, які требують нашого присутствия. Жителі Августівки залишилися незадоволеними і місяць тому вирішили самотужки організувати нічні чергування. Останньою краплею стали три крадіжки за один вечір. Да, я слухаю. Їдемо, прокатимося по магістральній, потім по огородам. Люди закупили ліхтарики, рації, поділили території села на сектори і на двох-трьох машинах патрулюють їх ночами. Задача предотвратити. Іспугати. От місяць патрулюємо, місяць тишина, ніяких краж. При цьому мешканці Августівки кажуть, не шукають в цій ситуації крайніх або винних. Але просять керівництво країни звернути увагу на тенденцію. Можливо, реформи потребують коригування. Андрій Анастасов, Ігор Махоношин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. 7 тисяч доларів США вимагав керівник одного з управлінь Державної авіаційної служби України від перевізника. За це обіцяв лобіювати його інтереси. Затримали чиновника на гарячому, просто під стінами держустанови під час отримання хабара. Після цього прокурори провели обшук в офісі Державіаслужби і за місцем проживання фігуранта. Канал, яким в Україну з Європи завозили крадені мотоцикли, перекрили поліцейські в Чернівцях. Місцевий хлопець зберігав у своєму гаражі 25 мотоциклів і запчастини до них. Вартість окремих моделей – десятки тисяч доларів. Серед знайденого є навіть водний мотоцикл. Звідки техніка, пояснити правоохоронцям парубок не зміг, та й документів на неї не мав, тож мотоцикли правоохоронців вилучили. На західних кордонах України процвітає і контрабанда цигарок. Борються з нею правоохоронці з обох боків. Зокрема, румуни нещодавно затримали закарпатських контрабандистів. Українські прикордонники виявили кілька десятків пакунків із тютюновими виробами. А у Словаччині розпочався судовий процес над ділками, які перекидали цигарки з України за допомогою катапульти. Про все це детально Марина Коваль. Уночі румунські прикордонники помітили рух біля кордону з Україною. Двоє чоловіків у водолазних костюмах намагалися втекти. Аби їх зупинити, румунським поліцейським довелося відкрити вогонь у повітря. Водолазами виявилися громадяни України. Саме у цьому місці по річці Тиса проходить державний кордон, і контрабандисти переправили через нього 20 пакунків із цигарками, орієнтовною вартістю майже 900 тисяч гривень.
Які цигарки знаходяться всередині? Джинлін, Мальборо Біле, не знаю. У Мукачівському прикордонному загоні, кажуть, за інформацією румунських колег, проводять службову перевірку і додають, тієї самої ночі теж на румунському кордоні помітили контрабандистів. Вони намагалися переправити пакунки, в яких було 12 тисяч пачок цигарок, але затримати зловмисників не вдалося. Під час патрулювання прикордонного я помітив рух осіб, які несли на собі пакунки і швидко рухались з державного кордону. Коли вони побачили, що їх починають переслідувати прикордонники, вони покинули пакунки і здались до втечі. І ще один подібний випадок стався на українсько-словацькому кордоні. Про це повідомляє словацька преса. Місцева прокуратура передала до суду справу контрабандистів, які доставляли цигарки за допомогою катапульти. Після появи цієї інформації у соцмережі з'явилися ось такі фотожаби. Катапульта була встановлена на території України, де саме українські прикордонники не знають. Затримано 9 словаків, серед них двоє колишніх працівників тамтешньої прикордонної служби. У кожного було своє завдання – попереджати про патрулі на кордоні, приймати товар, зберігали контрабанду у приватному будинку. Там чоловіків і затримали. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпаття. А в Житомирській області затримали групу наркоділків. Вони привозили макову соломку із Львівщини, переробляли її, а потім продавали. До оборудок причетний колишній міліціонер і 10 його спільників. У злочинців вилучили майже 60 кілограмів макової соломки, опій, марихуану, амфетамін та інші наркотики на понад 350 тисяч гривень. Організатора групи, екс-міліціонера, затримано слідчими в порядку статті 208, а також трьох головних його спільників. Переважна більшість учасників цієї групи в минулому були судимі за збут та зберігання наркотичних засобів. Крім того, наркоділки мали свою людину і серед діючих працівників поліції. Міністерство освіти дозволило студентам заходити до гуртожитку в будь-яку пору доби. Записи у журнал відвідувань чи пояснювальні записки у відомстві вважають порушенням прав людини. А також наполягають, ані працівники гуртожитків, ані правоохоронці, ані військові відтепер не мають права без вагомої причини навідуватися в кімнати до студентів. Звільнити арештованих каталонських урядовців вимагає від Мадрида колишній лідер регіону Карлес Пучдемон. Про це він заявив у відеозверненні, записаному з Брюсселя. Напередодні іспанський суд наказав затримати 9 екс-високопосадовців за сепаратизм. Серед них і віце-президента автономії. Відсторонені чиновники перебуватимуть під вартою до завершення розслідування. Нагадаю, 27 жовтня парламент регіону проголосував за незалежність. У відповідь Сенат Іспанії зупинив автономію, запровадив пряме правління Мадрида та призначив у Каталонії нові вибори. Трамп лишився без Твіттера на 11 хвилин. Особисту сторінку президента США на певний час ненавмисно вимкнули. Про це повідомили на сторінці адміністраторів у соцмережі. У Твіттері зазначають, це помилка співробітника і зараз з'ясовують, як таке могло трапитися. Уже відомо, що халепа сталася з працівником служби підтримки в його останній робочий день. Мікроблог Трампа не постраждав, усі записи збережені. Президент ніяк не прокоментував тимчасове зникнення своєї сторінки і знову активно там дописує. Тиждень у черзі, щоб першим купити айфон. У світі стартував продаж 10-ї моделі. У Японії біля крамниць сотні людей. Вони займали місця заздалегідь. Із собою брали розкладні стільці, намети, змінний одяг і маски, щоб не надихатися смогу. А в Сінгапур люди з'їжджалися навіть з інших країн, де продаж новинки ще не анонсували. Щасливі власники гаджетів одразу їх тестують. Багатьох дуже тішить функція розпізнавання обличчя користувача. Спробу втечі гіпопотама зафіксувала камера спостереження в ізраїльському зоопарку. Драма з несподіваним фіналом розгорнулася проти ночі у місті Рамат-Ган. Самиця бегемота скористалася необачно відчиненою брамою центрального входу і рушила на волю. Однак, пожувавши там трохи трави, роздумала і поволі почвалала до свого житла. В Амстердамі заборонили так звані пивні велосипеди. Це невеликі паби на колесах із велосипедними сидіннями довкола столу. Вони розраховані на 10 і більше людей, які крутять педалі та водночас випивають. Атракціон був популярний серед туристів, адже давав змогу подивитися місто, смакуючи пиво з друзями. Однак галасливі компанії набридли місцевим. Майже 6 тисяч жителів підписали петицію з вимогою заборонити цю розвагу.
Якщо не день, то свято у племені Ваяпі в амазонських джунглях. Із приводом чи без нього чоловіки та жінки цмулять хмільний напій власного виробництва касірі. Причому з благородною метою – зберегти давню традицію. Про один день із життя племені Ірина Іванова. Непрохідні хащі амазонських лісів. Тут, за сотні кілометрів від цивілізації, живе плем'я Ваяпі. Вони спокійно обходяться без електрики, телефонів, машин, грошей і більшості одягу. Але жити не можуть без свого аналога пива – касірі. Не солодке, а гірке. На смак не нагадує ані фрукт, ані будь-що інше. Сьогодні у Ваяпі є привід випити. Від ранку до пізньої ночі вони проводять важливий ритуал – вшановують духа річки Сукурі. Аборигени уявляють його як велетенську змію, схожу на анаконду, котра вимагає регулярного задобрювання. Ми співаємо духові річки, він почує нас і зрадіє, і не нападатиме на нас, коли ми миємося, чи на наших дітей, коли вони бавляться у воді. Нема річки, нема свята, кажуть місцеві, і наповнюють мутним напоєм половинки висушених гарбузів. Отаку ємність завбільшки з добрячу салатницю перехиляють одним махом і беруть ще. Касірі – неодмінний атрибут щоденного життя племені. Його п'ють на традиційних зборах, під час свят, а то й просто для поліпшення настрою. Сьогодні вранці я прокинувся сердитий, гризли думки про нашу землю, про президента Бразилії, який хоче зруйнувати наше життя. Але коли вип'ю, все змінюється. Я стаю веселий. Усі проблеми відходять на другий план. Я щасливий. Про касірі ще на початку 19 століття писали французькі мандрівники, які діставалися племені й описували його побут. Вони підкреслювали, що напиватися – неодмінна культура Ваяпі. І збереження цієї традиції вимагає зусиль. Якщо напій здебільшого вживають чоловіки, то на жіночих плечах його приготування. Касірі виробляють з коріння тропічної рослини касави. Її спеціально вирощують, тоді подрібнюють і заквашують. Ми жінки теж воїни. Ми носимо на плечах касаву, як колись носили наші предки. Чоловіки готують поле, ми висаджуємо касаву. Тяжка робота розподілена між нами. Жінки теж мусять носити вантажі, щоб тіло було міцне. А ще вживання касірі, вірять Ваяпі, допомагає зберегти саме плем'я і втримати молодь, яку своїми алкогольними спокусами давно вабить життя великого міста. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Єгипетські піраміди підкинули вченим нову загадку. Невідомі порожнини виявили в усипальні Хеопса. Їх вдалося знайти за допомогою нової технології, що має назву міорографія. Вона показує зміни у щільності великих структур. Тепер науковці розмірковують над призначенням двох пустотілих камер, дістатися до яких самотужки практично неможливо. У Лондоні засяяла ялинка от кутюр. Модний дует Дольче і Габбана оздобив різдвяне дерево і крамниці довкола нього. Ялинка прикрашена доволі просто, але дуже різнобарвно. Гірлянди на ній засвітили самі дизайнери Доменіко Дольче та Стефано Габбана. Увагу приділили і створенню святкових композицій у вітринах універмагу. Манекени та ляльки теж вбрані в костюми від знаних модельєрів. Вони зображають сцени із буденного життя італійців. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.